Вітаємо вас в Монастирському обласному комунальному музеї лемківської культури і побуту. Мене звати Надія Багірова-Бінцаровська, я директор цього музею з 2004 року. Монастирський музей лемківської культури було відкрито в листопаді 1996 року. І ініціаторами музею виступили отець Дуда Анатолій Богданович, Тиханський Михайло Миколайович, Громосяк Михайло Петрович, Гурей Стефанія Олександрівна, Микитин Марія Петрівна та Гоняк Орест Степанович. Активісти товариства, монастирської організації Товариства Лемківщина, яке було створене в 1990 році з метою зберегти лемківську культуру, запобігти асиміляції лемківського народу. Пані Гурей Стефанія Олександрівна працює в цьому музеї з першого дня заснування його, і дуже велика подяка їй за це, що вона зуміла ці експонати довести до того стану, в якому вони зараз експонуються, і що вона може дати вичерпну відповідь про походження цих експонатів, звідки вони, яку функцію вони виконували, тому що молодь не завжди знає, що це таке, як ним користувалися в побутовому житті. І пані Стефа, наш неоціненний працівник, який нам дуже допомагає в нашій роботі. Хваль мене вже тільки багато. A czy może pani Stefa pochodzi z Lękiwszczyny? Обов'язково. Пані Стефа народилася в Солотвинах. В якому році? В 1902 році. І коли батьків її родину вивезли, спочатку вивезли родину на Полтаву, згодом в зв'язку з тим, що там клімат інший, і ландшафти інші, родина не змогла там прижитися, вони поверталися 4 місяці, так? 4 місяці поверталися сюди, в Західну Україну, де більш компактно були переселені лемки і де вони змогли прижитися і проживають до цього часу. Селище тут To монастирське. spodziewam się, że będzie okazja, że pani Stefa nas tak samo troszkę poprowadzi i Tak, pobesідує do nas po обов'язково. Lękівськи, tak? Обов'язково. Територія Лемківщини була заселена дуже давно, задовго до того часу, коли з'явилися перші письмові джерела. В 5-6 столітті населення, яке проживало на цій території, було колонізовано східнослов'янськими племенами. Згодом Лемківщина війшла до складу Великоморавської держави, а в 992 році князь Володимир Великий приєднав Лемківщину до Київської Русі. І Лемківщина війшла спочатку до складу Галицького князівства, а згодом Галицько-Волинського. В 1340 році, після розпаду Галицько-Волинського князівства, Лемківщина була завойована. Північна частина Лемківщини була завойована Польщею, Південна Угорщиною. В 1772 році Лемківщина ввійшла до складу Австро-Угорської імперії і перебувала до закінчення Першої світової війни, тобто до 1918 року. Після закінчення Першої світової війни становище залишилося таким же. Північна частина перебувала під Польщею, південна частина відійшла до Чехословаччини. В 1944 році, 9 вересня, між урядом Польщі і урядом Радянської України було підписано угоду про добровільне переселення лемків, українців, етнічних українців з території Польщі в Україну, а поляків з території України на територію Польщі. Оскільки добровільного переселення не вийшло, то в 1945 році почалася депортація, тобто насильницьке переселення корінного населення. І саме до цього часу Лемківщина була заселена лемками, а в 1945 році лемки родинами почали переселятися в Україну. Частина лемківських родин виїхала в Європу і в Сполучені Штати Америки, частина в Австралію, а найбільша частина змушена була переселятися сюди, в радянську Україну. І найбільш компактно вони поселилися в 3 західноукраїнських областях – Львівській, Івано-Франківській і Тернопільській. Оскільки в Монастириську найбільш компактно проживають лемки, то прийнято вважати, що Монастириська
являється столицею лемків всієї радянської вірніше, України. І тут кожного року проводиться лемківська ватра. Вона проводиться в першу суботу-неділю червня, а от минулого року вперше проводилася в серпні. І що важливо сказати, що незважаючи на те, коли б ватра не проводилася, завжди в цей день йдуть дощі. Це як нібито природа плаче над тою долею нещасною тих лемків, які були відірвані з рідної землі, з рідних осель, і от таким брутальним способом переселена сюди в Україну. В нашому музеї всі відвідувачі можуть ознайомитися з духовною і матеріальною культурою лемків. Зараз ми переходимо в зали духовної культури лемків. Духовна культура в Лемківщині відігравала дуже велику роль, основну роль. І лемки були дуже духовними людьми. Особливо це відбивалося в їхній релігії, оскільки християнство в Західних Карпатах почало поширюватися ще в 9 столітті в часи місіонерської діяльності слов'янських просвітителів Кирила і Мефодія. Задовго до офіційного ведення християнства в Київській Русі Володимиром Великим в 980 християнська віра на Русі і землях теперішньої Луковщини була католицькою вірою східного обряду і визнавала римського папу, наслідника апостола Петра, главою церкви. Першими християнськими осередками Лемківщини були Велиград і Краків. Тут діяли церкви і монастирі і правилися богослужіння в східнослов'янському обряді. Східнослов'янський обряд на прилеглих до Лемківщини територіях стояв перед напором латинського, який поширювали німецькі та франконські місіонери. Завдяки приєднанню Лемківщини до Київської Русі в 992 році тут вдалося зберегти східнослов'янський обряд богослужіння. Тут ви бачите макети тих церков лемківських, тих сіл, з яких переселені лемки сюди в Монастирська та Монастирський район. Виготовив ці макети Орест Гойняк, один з ініціаторів, засновників нашого музею. І всі макети, які тут є в нашому музеї, виготовлені його руками. Ікони зібрані також цими активістами. І всі ікони привезені з Лемківщини. Вони сімейні реліквії людей і передані нам для того, щоб можна було зберегти це для наших нащадків. В стелажах музею експонуються старовинні церковні книжки і молитовники, які були привезені родинами і священниками з Лемківщини, а також вишивка церковна, яка була передана нашою церквою монастирською для нашого музею, старовинна вишивка. Макет церкви Покрови Пресвятої Богородиці 1853 року будівництва села Овчари. Це типовий макет Лемківської церкви. Оскільки лемки проживали в Карпатах, то і церкви вони будували з дерева. Основна маса церков була збудована з дерева, і вона складалася з 3 умовних частин, квадратів. Найменший квадрат – це вівтарна частина, середня частина – це нава, і третя частина – це бабинець або притвір. Церква завжди вівтарною частинкою була повернута на схід. Між вівтарем і навою був іконостас різьблений дерев'яний, і в центральній частині церкви відбувалися богослужіння. А оця третя частина церкви, притвір або бабинець, які називалися, вони були призначені для тих людей, які не мали права заходити всередину до церкви. Тобто відлучених від церкви тимчасово, нехрещених, грішних, тобто людей, які хотіли
послухати Слово Боже, але не могли заходити всередину до храму. І над третьою частиною була дзвіниця. І відповідно куполи були від найменшого до найвищого, починаючи з вівтарної частини до бабинця і притвору. A czy były i cerkwy, gdzie dzwinny trzeba było osobno od cerkwi? Ну, дуже мало. Tak. Окремі такі. Окремі церкви, і зараз навіть не можу назвати в яких. Наступний макет – це макет мурованого храму, одного з небагатьох мурованих храмів Криницької церкви святих Петра і Павла. Збудована вона була в 1872 році. Згодом вона горіла, церква, в 1930 році була реконструйована, відбудована, а вже в 1945 році церковна громада, яка опікувалася цією церквою, змушена була знімати дзвони і ікони, утвар цю церковну і перевозити її сюди в Україну. Церква після того, як була передана Римо-католикам, була дуже поруйнована. Надписи українською мовою молитви були зафарбовані фарбою, статуї Петра і Павла були знищені, дуже багато пропало ікон старовинних і був понищений різьблений іконостас. Лемки, які залишилися в Польщі, в Лемківщині, Albo poвернули на так, Лемківщину. або ті, які повернули в Лемківщину, добивалися перед Папою Римським Іоанном Павлом II для того, щоб їм дозволили спочатку користуватися церквою в почасовій відправі. Тобто були поділені, в яких годинах католики мають службу Божу, в яких греко-католики. І в 1996 році громада, яка цим займалася, добилася, що зараз ця церква належить греко-католицькій громаді міста Криниці. На стіні виставлені акварелі невідомого польського автора, які були передані в кінці 90-х років нашому музею. А в стелажах це вже фрагменти, залишки тої церковної утварі, яка була перевезена з Криницької церкви. Потрібно сказати, що після повернення, приїзду сюди лемків, не було передано церковного майна цим церквам, які були тут, оскільки в 1947 році греко-католицька церква тут в Західній Україні і взагалі в Радянському Союзі була відмінена. І тільки після того, як настала політика потепління, після того, як було засуджено культ Сталіна, культ особи Сталіна, можна було ці речі відкопати, які зберігалися закопані в ящиках в землі і чекали свого часу. Лише в 1957 році ці речі були знову витягнуті з ящиків і передані нашій монастирській церкві. Два дзвони, які були зняті з церкви в Криниці, були привезені сюди в Україну, і один дзвін залишився тут в монастириську, а другий дзвін було передано лемкам Скопичинець, які встановили його в своїй церкві. В стелажах виставлені церковна література духовна, яка була привезена сюди лемками, реліквії, які передавалися від батьків до дітей, внуків і зберігалися в сім'ях. Ці речі, нащадки лемків, тих, які вже повмирали, були передані сюди в музей на зберігання. Лемківська хижа будувалася з дерева на зруб. Була квадратної форми і коридором ділилася на дві частини. З однієї частини була кухня і комора, з другої частини світлиця і ще одна кімната. Кухня було найтепліше місце, і в кухні
спали найменші діти. Там була колиска, там в кухні в кутку був хлібовий п'єц обов'язково, стіл, стояв креденс, намисники і лавка, на якій можна було сидіти. Комора була призначена для зберігання продуктів, круп, бринзі, квашеної капусти, тих продуктів, які заготовлялися на зиму для сім'ї. Сім'ї були в лемків дуже великі. В основному це сім'ї складалися з батьків і було щонайменше 6 дітей, а були і сім'ї, в яких було по 11-12 дітей. Тому і хата будувалася відповідно від того, яка була сім'я. Біля хати обов'язково була стодола і стайня. І господарські прибудови, які необхідні були для того, щоб зберігати дерево, сушити. Криниця була обов'язково, пес охороняв обійстя, ну і на обійсті були вози на ніч зберігалися, і худоба була в стайні. В кімнаті працівники музею намагалися відтворити лемківську світлицю. В світлиці були зібрані кращі меблі, які належали сім'ї. Це були куфри для зберігання одягу, скрині, в яких готувався посаг дівчатам, а також в яких зберігалися сімейні реліквії, документи на землю, документи на народження дітей, на хрещення, документи посмертні. Також порцеляна, святковий одяг, який витягувався лише по великих святах і передавався з покоління до покоління. Також в кімнаті обов'язково була психа, дзеркало. В кімнаті ж також було ліжко, як правило, дубове, машинка швейна стояла, шафа для одягу. А також посередині стояв стіл, і саме в цій кімнаті приймалося гостей по великих святах. В цій кімнаті практично не жила сім'я. Ця кімната була призначена лише для поважних гостей. Перед вами шафа, якій понад 150 років, і вона була привезена сім'єю Анастасії Сембрат з села Вапенного Слимківщини в 45-му році. Далі зібрані побутові речі лемків, також привезені з Лемківщини в 45-му році. Ліска на вугілля, печельниці, кориця для хліба. В таких корицях місилося хліб, тісто на цілий тиждень випікалося хліб, родина була велика. Лемкині місили тісто не руками, а лопатками. Потім викладалося тісто в форми. Форми були з соломи і з дерева. Коли тісто підкисало, садилося на хлібову лопату і садилося в піч випікати. Також тут зібрані боденки для збивання масла, райбачки для прання, тут кориця для хліба. І після того, як форми, щоб очистити, такими шкрябачками шкрабувалося ті залишки тіста, які лишалися в формочках. Боденки для різних господарських справ, шафлички, шатківниця для шаткування капусти, коли кваситься капуста. Лемки, оскільки практично все робили з дерева і лози, то і валізи робили дерев'яна валіза. В таких кошиках святилося паски. Лемки святили 2 паски з білої муки і з чорної муки. А також, оскільки родина була велика, то бралося багато яєць, ковбаси, шинки, сиру, масла до церкви. І такий кошик несли або на плахті на плечі, або син і тато до церкви. А мама несла тільки паску в руках святити. Отсідячка, відсіжувати гарячу воду з груль, які варяться для худоби.
анталок для виготовлення домашнього пива, як я його називаю, ручний міксер, колотов. Нею робилося феркане молоко, а також можна було дзьомити грулі. Кошики для різних побутових справ, хлібові лопати. І отут така мірка, щоб не треба було важити зерно, то повна ця мірка зерна важила 10 кілограмів. Не треба вже було багато. На стіні виставлені гравюри Василя Мадзеляна, графіка з Сполучених Штатів Америки, лемка за походженням. Називаються ці гравюри Лемківський іконостас. І поділені вони на 4 частини. Господарство, вірніше історія, господарство, народні промисли і побут лемків. Ці гравюри нам до музею через Володимира Барну, голову тодішнього товариства Лемківщина, були передані нашому музею братом Василя Мадзеляна Семеном. На стіні висять репродукції картин найвідомішого лемківського художника Никифора Епіфанія Дровняка, який народився в Криниці, проживав там і там був похоронений. В 1939 році його малюнки побачив один з українських художників Роман Турин, і він взяв декілька його картин на виставку в Лондон. З того часу почалося міжнародне визнання Никифора як художника. Він працював в стилі примітивізму і в основному зображував на своїх картинах ікони і якісь фантастичні міста. Серед лемків є дуже багато визначних людей. На жаль, ми не можемо всіх згадати тут, але в нас в музеї представлені стенди деяких з них. Одним з найбільш таких знаних поетів лемківських був Богдан Ігор Антонич. Народився він в селі Новиця Горлицького повіту на Лемківщині. І хоча прожив дуже коротке життя, але залишив по собі дуже велику творчу спадщину. Далі в нас представлено стенд Івана Красовського. Це найбільш знаний і популярний в Україні та поза її межами дослідник історії та культури лемків. Це вчений історик. Народився він 22 жовтня 27 року в селі Дошня, поблизу містечка Риманова. Все своє життя він присвятив вивченню історії лемків, і зараз він є одним з укладачів лемківського календаря, який виходить у Львові. Юліан Тарнович прославився також як журналіст, публіцист, письменник, історик Лемківщини. Народився він в 903 році в селі Ростайне біля Грибова. Після закінчення Львівського університету працював журналістом, видавав двотижневий часопис «Наш Лемко», згодом став його головним редактором. І саме він започаткував видання бібліотеки Лемківщини. Першим випуском цієї бібліотеки була ілюстрована історія Лемківщини, яка вийшла в 1936 році. Марія Макара народилася в 1900 році в селі Висова Горлицького повіту. Це жінка, яку знало дуже багато лемків, тому що вона була відомою співачкою. І вона знала дуже багато лемківських стародавніх пісень. Її записував відомий український музичний фольклорист Філарет Колеса. І як в родині намічалося якесь свято, запрошували цю жінку, і вона співала на весіллях, похоронах, хрестинах і тому подібне. Померла вона в 90 років і померла в Великодню неділю. І також, як Бог їй дав таке благословіння Боже за те, що вона стільки присвятила для
рідної Лемківщини часу. Одним з найвидатніших лемківських письменників був Володимир Хиляк, який народився в 1843 році в селі Верхомля Велика, що над Попродом. Вчився в Новому Санчі, потім в гімназіях Перемишля і Пряшева, був студентом духовних семінарій у Львові і Перемишлі. Нелегке життя сільського священника в приходстві села Долина Горлицького повіту дало поштовх йому до літературної діяльності. Він, любитель народних традицій, постійно вивчав важке життя селян лемків, записував народні пісні, вірування, розповіді про різні історичні події. І все це використовував в своїх письменницьких творах. Перше оповідання «Польський патріот», а згодом новим кроком в літературній діяльності Хиляка була найбільш популярна його повість «Шибеничий верх», надрукована у львівському часописі «Слово», в якій розповідається про історичні події 1768-72 років, пов'язані з навалою конфедератів у Лемківські гори. Також в нашому музеї можна ознайомитися з новими газетами, періодикою, яка виходить в Україні, а також за її межами в Польщі, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Австралії. Народ гірський і практично все робили своїми руками із дерева. Серед різьбярів, які зараз визнані, найбільше вихідців саме з Лемківщини. І це зразки тої різьби, на жаль, дуже мало в нас різьби лемківських художників. Але от цей ланцюг заслуговує уваги, який зроблений з цільного куска дерева і ніде абсолютно не клеєний. Це яким треба бути майстром, щоб виготовити таку річ. Ну і відповідно інші різьблені речі. Різьблений скульптура кінь різьблена, подарована нашому музею і належить уроженцю Лемківщини, члену спілки народних різьбярів України Андрію Красівському. Тут показаний макет воза Лемківського. Він був виготовлений Емілем Семком. Він походить з Тилича, а зараз проживає в Сполучених Штатах Америки. Віз, макети виготовлені повністю ідентично натуральному возу, з всіма частинами, кріпленнями, які були в ті часи. В цьому залі у нас зібрано національний лемківський одяг. На жаль, зразків чоловічого одягу у нас дуже мало, в основному представлено жіночий одяг, парадний жіночий одяг. В основному складався стрій спідниці, фартушка, вишиваної сорочки і горсета, але більш детальніше опише національний стрій жіночий наша працівниця музею, пані Стефанія Гурей. Гори мої, гори, гори премилені, чого сте закрили до милого двері, чого сте закрили до милого двері, дайме собі милий гори прерубати, та собі будемо в очі позирати, та собі будемо в очі позирати, та де би зме мила тих пінязів взяли, же би зме сей гори прерубати дали, же би зме сей гори прерубати дали. Гори наші гори, ви гори Карпати, та ніхто не знає, що для нас вартате, та ніхто не знає, що для нас вартате. Знаєте, колись було в нас лемківське таке
прислів'я. Щоб жінку брати, то краще 100 пар коней запряче. Каже, дуже жінка мала на собі тільки одягу, яку деколи потрібно було їй ще допомогти, щоб ще вона могла брати. Мала дуже на собі, наприклад, спідній одяг, який треба було шнурувати ззаді. І мусили обов'язково хтось зашнурувати. Як вже мала вбраний спідній одяг, то ті наверха вже було легше ще вдіти. Вже була отака, називався кабат. Кабат спідній, який він тримав спідницю, щоб вона не виглядала дуже щупла або дуже груба. Треба їй було брати так. Ну, наверха брала вже блузку, горсет, хустку, чепець, ну, і наверха ще одну хустку, і що ще там, ну, вже далі взуття, керпчі, і повинна була обов'язково мати гарна скарпетка. Знаєте, дуже мене тішить то і цікавить, що люди колись і знали зберігати, швидко набути своє майно. І так само ця жінка померла, вона вже мала 90 років. А то, певно, що мала, по-перше, може дівоцьке, а може було ще і її мама. Але тут можна любому посмотрити, який він має вигляд. Воно що біленьке, гарненьке, я думаю, що вона його зберігала так, що навіть на даний час тяжко подумати, де воно ще зберігало, яке воно має. Воно фактично кічура дала, вона зараз жила в монастириськах, а сама вона родом з Вірховні, з Новосанчівського повіту. То та спідниця її і блузка таке саме. Таке саме, видите, вона дівоцька її блузка, певне вишиття її, такої їй, вона мусила сама вишивати і так само зберігала його так, що воно має вигляд не такий, що його не встидно нікому показати. Воно десь ще з 30-х років? І ще може то скорше навіть, не з 30-х років, бо вона померла, мала 90 років, то їй кілька вона тому, померла може років 3, як вона померла. А зберігала вона того. І в неї не тільки було то, тут є в нас в музею і дуже багато речей. Є ще там спідниці дуже гарні, є ще, був ще горсет так само, але забрала невістка для своєї дочки. Ta kamizelka jest z jakiego sela? Astriabyka? Астріябика, так, Астріябика. Знаходимося в музею, де знаходяться костюми, які до нас поступили з території около Криниці. Z jakiego sela ten gorset? Оцей горсет з Мелика. Фартушок з Верховні. Оцей горсет з Мухначки. Фартушок з Верховні. Оцей горсет з Солотви. Оцей фартушок так само з Верховні. A co tu za tepła chustka? Хустка тота знаходить, вона з Мелика, але та хустка має дуже велику цінність. Їй не кожна господиня могла мати, якщо не була, як то в нас називали, трохи з багатського роду. Хто та хустка коштувала так, як 2 корови. Так що треба було дуже тяжко робити, щоб ще можна було доробити до такої хустки. Хустку тут вбирали переважно в зимі, на великі свята, переважно на Різдво. Ну, ще там на якось свята, як можна ще було брати. Та й ще й дуже смотрели, яка погода, тому що не була мокра погода, бо як була б мокра погода, вона ще могла звалькати. Так як то є чисто шерсть, бита шерсть овеча. В нашому музею є дуже строю, який привезла Катерина Тиханська з Мелика. Її в народі називали Катерину Парадну. А називали її Катерину Парадну тільки тому, що вона була дуже чиста, гарна жінка, і на ній все було швидко дуже
стройне, гарне. Наприклад, оця сукенка. Сукенка ця з аксамиту, яку вона вишила, певне, ще як була дівчином, ще геть хто знає які роки. Вона вишила їй і вбирала їй так само тільки на велике свято. В музею є її десь понад 30-40 позицій. Дуже багато. І коли взяти в шутку, то є речі такі, що можна ними, як то кажуть, любуватися. Тот костюмчик вишитий ще в 36-му році в Криниці. Жінка вишивала його, яка з Лабову походить. Вона його після вивезла в Америку, і там дочку вона мала, і дочка ходила в тим костюмчику на всякі конкурси. І коли, який би там конкурс не був, вона все брала перше місце. Коли вже дочка виросла, і треба було той костюм, як то гадають в нас, вже вишмарити на смітник, то вона його вирішила передати до музею в монастирськах, так як їй передали, що в монастирях є музей. Передала вона той костюмчик, і з тим костюмчиком передала для музею ще й $100. Костюмчик, наприклад, в нас зберігається від 96-го року, і ми його маємо в дуже великій пошані і дуже його цінимо. Так як він вишитий, наприклад, на маргізеті, дуже такими кольорами, дуже вишитий бісером горсет, дуже вишитий гарний фартушок, має франзлі, такі, як оздоблюють взагалі той костюмчик. Музею дуже вдячні родині Качмарик з Детройту, які передали оцей костюмчик монастирському музею лемківської культури. Była любов пила меже нами двома, розмила, рознесла, розмила, рознесла, то та бистра вода, розмила, рознесла, розмила, рознесла, то та бистра вода. Бодай то та вода каменем заросла, бодай то та вода каменем заросла, же вона нашу любов, же вона нашу любов розмила, рознесла, же вона нашу любов, же вона нашу любов розмила, рознесла. Любосте, любосте, гірше ж от болести. Любосте, любосте, гірше ж от болести. Болість перебуду, болість перебуду, любви не забуду, болість перебуду, болість перебуду, любви не забуду, болість перебуду, в постелі лежачи, болість перебуду, в постелі лежачи. А любви не забуду, а любви не забуду, по світу ходячи. А любви не забуду, а любви не забуду, по світу ходячи. Хочу вам показати костюм, який носили переважно мужчини по цілій Лемківщині. Гачі були переважно з тканого домашнього полотна. Сорочка вишита
Ну, могла бути на домотканному полотні, але могла бути і з матерії лейбик, обшитий крайками. Так само обшивали його переважно жінки для чоловіків, як вбирали їх десь до церкви, там ще де на так всяке, на гостини. Ну, капелюш, як звикло, мужський, але капелюш не був такий, щоб носили його десь до церкви. Це переважно вбирали його хлопці, як ішли дружбити на весілля. Життя лемків не було з легких, а особливо для наших мам, котра мала і виховувала Začnite od nova. одного. Життя лемків було не з легких, а особливо для жінок, котра мала по декілька, по 10, по 12 дітей. Приходилося дуже часто не спати ночами, робити роботу таку, яку мусила вона її зробити. Щодо лену, ми знаходимося в кімнаті ткацькій, де особливо вироблялося, ткалося полотно 3 сортів. Лен треба було, як його посіяли, треба його було прополоти, щоб там було тільки чистий лен. Потім брали його, пристирали на полі, росили його там 2-3 тижні, потім сушили і гладили його на цій гладжениці. Отходило одного паздір'я, лишалося тільки чиста, ніби з лену, чистий лен. Потім чистили його на чесальницях. Там попітай, зелененький, брало дівча, лен дрібненький, брало дівча, лен дрібненький, як го брало, так го браво і стелило, до тихого Дунаїчка говорило, до тихого Дунаїчка говорило, ти Дунаю, тиха вода, кому ж яся сподобаю така вода, кому ж яся сподобаю така вода. Ци попові, ци дякові, суди Боже, чи якому гультяйових рани Боже, ци якому гультяйових рани Боже, не дай же м'я моя мамцю запияка, бо пропиє худобину хоч би яка, бо пропиє худобину хоч би яка. Лемня видай моя мамцю за такого, жеби вірно мене любила я його, жеби вірно мене любив, а я його. Ділили ніби вже прядиво на 3 сорти. Перший сорт був льняне, який шили домашній одяг. Другий сорт був середнім, переважно шили мужський одяг. А третій сорт вже були, там могли плахти шити чи якось для сільськогосподарського потребу мішки. Їх на грулі. Так, на грулі, на все прясти, не раз цілими ночами. Молодь ходила на вечірках пряли, а старші жінки пряли вдома. Ну, пряли або на веретенах, дуже на вечірках переважно пряли на таких веретенах. А вдома пряли на прядках, жінки пряли на прядках. Потім з тих веретен робили, набирали на мотовило. На мотовилі було 24 пасма. З тих 24 пасм робили локті, оті локті. Дуже ще було для наших жінок це, що на селі майже одна жінка набирала на верстат вже
пряжу, як ми називали. Треба було ту пряжу, клали на той розсохач. З того розсохача набирали на таку файфу. Ото є файфа. З тих файф жінка, я вам ще раз кажу, з села брала і на снувальниці і снувала набирати його на варстат. На варстат було нелегко набрати, тому що на варстаті треба було набрати так, що, видите, тут є нічельниці, називається. Нічельниці мають очка там всередині. А до того очка треба було правильно набрати кожну нитку. А з тих, тут є дві нічельниці, з тих двох нічельниць йшло до берда. Бердо треба було так набрати, що як там з долини, он, видите, сідала жінка сюди, наприклад, тут сідала, і там ногами брала, от, видите, як тут вона нагнула, нічельниця і йшла вверх. І там ще робило пространство. З того пространства човником оцим перекидала з одного боку на другий і прибивала бердом тут до того. Аж тоді виходило оце полотно. Видите, полотно тут було, я вам ще раз кажу, вже було окремо набирали перший сорт, окремо набирали другий сорт і окремо набирали третій сорт. Так що жінка, кожна, яка сідала за варстат, вона повинна була знати, як ним робити, як щоб вийшло так, як має бути. І такий warsztat міг би бути в кожній хижі? Ну, переважно він був, в кожній хижі варстат був, але щоб на нього набрати, тут вона снувати, то могла jedna-dwie жінки на ціле село. Каже, вона мала затруднення по чим селі. Вона мала затруднення, бо то не було з легких. Днеска фабрика робить, а в тому робили нормальна сільська жінка, вона повинна була знати, от кілька там ниток на варстаті, кожна нитка мала своє місце. Бо як пішло, десь там вона зблудила, то воно тут ще показало. Коло берда ще показало, бо воно вже мусило рити, полотно рило. Робилося або джура ще робила зразу, або йшло дві нитки на куп. Ми знаходимося в кімнаті останній нашого музею. Ми її можемо назвати стодолом, а можемо її назвати, тут ще знаходять знаряди такі, як було треба при господарці кожному господару. Я вам хочу повісти, що дуже брало велику, як то кажуть, роль в нашому життю лемків, які мусили виробляти, щоб їх менше коштувало, щоб меншим ще обійшло, так як мали сім'ї великі дуже. І ще й дуже приходилося тяжко як вбирати дітей, так дуже робили швидко самі. От я мам копито в руках, на якому виробляли взуття. Взуття так само було дуже таких людей, які робили майже самі. Але переважно був один швець в селі, який виробляв людям тим, як до нього ще звертали. Бо то було, тут треба було набрати шкіру, купляли в магазині, набрати ту шкіру на то копито, оббити так, щоб з неї вийшли нормальні взуття, таке, яке він хотів. Чи хотів мешти, чи хотів керпчі, чи хотів якесь друге взуття, на тому повинно було з того вийти. Взуття робили, ніхто не робив чваками, швидко робили кілками. Дерев'яними кілками. Так як ми жили в лісі, переважно Лемківщина знаходилася в лісах, то обходилися за швидким, ніби швидко робили більш з дерева. Немає, навіть було такий час, що робили взуття дерев'янці, називали. А чи їх пізніше не зшивали нитками? Їх не зшивали, їх просто дерев'яні, котрі мати ведуть це чи не сихали. Так, їх тут давали бранзоль,
до того на спід, а потім били вже шкіру спідню, верхню золю називали їх. На тому. А дерев'янці, якщо були, то вони були ломано тут, і їх так само шкіром збивали, от як ходили. Але то було переважно для дівчат. Копита, як робили офіцерські скірні. Офіцерські скірні робили ще майже високу халяву до колін. І дуже клали ззаді щінку таку, щоб то та халява ніколи не падала. Дуже вони мали, видите, тут мали, є то двобічне, то копито то двобічне, воно одна половинка і друга середина була, витягалася, щоб одним словом халява, щоб вона мала вигляд. То спеціально на офіцерські чоботи, то були скірні, то мали він вже ще роззути самому, видите, бо як прийшов з кавалерки, то хто його мав роззути? То були спеціальні того, щоб міг їх зняти з них, бо мусив би в них спати. Ну тут вам ще хочу повісти, що оці пилки, то переважно їх використовували при всякому, як виробляли, як ж будували там чи що, то пилки використовували. Різали, дерево міряли цирклем, оцим, знаєте, міряли дерево. Дворучний гобель. Так само дворучний гобель, значить, два брали, гоблювали, що там було треба переважно. Так як в нас будинки, так само були повністю дерев'яні. Видите, яка сокира, то не сокира, то є барда називається. І в ньому рубали дерево, ніби розрізували так, як кому було треба. Будинки в нас так само будували без всякого чвалу. Дворучна, яка на нас ще дуже сміялися, що то є ручний тартак. Як дощку різали, так як кому треба було. Чи 50-ка, чи 20-ка, чи там яка, чи 25-ка, то різали, один ставив наверх, другий на низ, і так різали, робили дощку, будували. Було знаряддя того, яким ніби користувалися лемки в полі. Дуже оце коса, яка має грабка. А що таке означає грабка? Грабку це як косили пшеницю чи жито, то щоб воно не розсипалося на швидкі боки. То косили її до щінки, називали до зерна, і воно падало дуже рівно, щоб його було легко підбирати. Підбирали його так, якби серпом косив. Тому косили цим косом, переважно зерно з грабками. Ну, граблі то таке саме, то ми грабали овес, там, щино, чи ярець до снопа. Вил, як звикли, кидали на віз. А от це, то як ще скорше, давніше, як не було ще млинків, то тим млинкували зерно. На вітер, метали на вітер, і воно очищувало, полова йшла окремо, а зерно падало окремо. А не виджу там кужівки, чи мати кужівки? Кужівки є, так само є кужівка, а видите, ото є кужівка. То є дерев'яна кужівка. Ну то виджу, що мати кужівку, а де мати дурбака? Є дурбак, а от є дурбак, видите? Навіть і вода ще тут є. Замковина. Так що можете, що певно з дому приносити. Це є ярма. Ярма переважно давали на корову або на бика. За моєї пам'яті ж того не було, але воно було. По селах ще були люди, які використовували ярма для корів. Оце хомонти, але то хомонти на коні ніби робили кіньма, але то як хомонти, так і робочі. А дуже були гарні ще хомонти, але в нас і не, як йшли на фіякерку. То були такі хомонти, що ще було на що смотрити. Парадне. Парадне. Знаєте, не раз приходилося ночами з сидолем чистити кожну бляшку в тому хомонті. Так що я його дуже добре пам'ятаю.
Дуже вам хочу ще повісти. Кожен господар мав отакі цей, як на кожній корові був дзвінок іншого звуку. Видите? Бо кожен інший. Кожен господар міг знайти свою корову по тому дзвінку. Бо в нас було переважно корови ще пасли по лісах і було їх дуже тяжко глядати. Так що кожен їх глядав, на звук йшов. Дуже ще що було. Видите, от є у нас підкови 4 сортів. То були швабські коні. То вони були настільки розумні, що вони знали, що як тягнеш до гори дерево, а треба був горбок, то він ще усував в сторонку. Бо він знав, що то дерево ще буде котило. To takie konie ste mają w горах też, Tak, w горах Do konie. ciężkiej roboty. Так. Ото є звичайні коні, то були звичайні, так, для фіяків, так, як нас їх називали псуні, то те коні. Ну, що вам ще тут можу повісти? Ніби на верхній полці лямпи є вшитки, як світили нафтом, як нас називали камфіном. А нижні тут є, як використовували карбід. Ну, карбід був, використовували його дуже в такому, що не можна було його за німців переважно, за карбід могли розстріляти. Але все таки, як люди не мали чим світити, то світили і карбітом. Ну, що тут ще вам можу повісти? Млинки, того млинка. Вони ще до гнезка можуть їх використовувати, тому що вони нема мололи як каву, так і попер. І ще, що тут дуже важливе, оце польова колиска. В тій польовій колисці виростало в деякі сім'ї по 10 і по 12 дітей. Брали її з собою на поле, клали там дзецько до неї, чи плакало, чи не плакало, чи що робило, але не було не на землі. Прив'язали і мусило там бути. Нагодували, щоб не було голодне, а решта, що си хотіло, то робило. В кінці екскурсії я вам хочу повісти, що то таке гонта. Гонти то були звичайні крили люди хижі. Wszystko майже по Ленківщині були хижі криті гонтами. Гонти були зроблені, у нас тут є отака пуга, видите, отим виробляли пугу в дереві. Дерево різали обов'язково швидко єднакі, рівні. Робили гонти на цьому верстаті. На цьому верстаті. Очищали, одробляли, і коли крили хижі, як їх без ніякого чвака. Вони їх входило, тому пугом була зроблена пуга всередині, входило єдна до другої, і потім ніби вкрили на горі, на дачі, а потім малювали зверху. І то виходили гонти. Не такі, як, бо тут неправильні гонти, тут є гонти, але вони не такі гонти, як мають бути. Ну, A z jakiego derewa robili gonty? Переважно смерек або ялиця. Не робили в ніякому разі з бука, бо бук дуже ще скоро кривий. На сонці він кривився, а переважно з сосни або з ялиці. Надіюся, що вам сподобалася екскурсія по нашому музею. І хочу сказати, що це ще не всі експонати, які в нас є. Буквально кожного дня фонди музею поповнюються. І я надіюся, що при нагоді, коли ви будете в Монастириську, ви відвідуєте наш музей. Ми чекаємо на вас. Тече вода з-під явора, тече вода каламутна, чого за моя мила, моя наймиленьша, невесела, лемсе смутна. О Боже мій, пребоже мій, як же я мам веселавиць, милися мій женить, іншу собі бере, я не мам нич,
як ся женить, найся женить, keď ся женить, най прибуде, а за рочок за два, може за півтора, то він того пожалує. Ой, верше, і верше, і зелені верше, już mi tak не буде, як mi było перше, już mi tak не буде, як mi było перше. A перше mi było, świtało żyłaty, teraz niebo raczok muszą widowaty, teraz niebo raczok muszą widowaty. A перше mi było, bardzo mi dobry było, od swojej mamiczki nie chodzić było, od swojej mamiczki nie chodzić było. Nie chodzić było, chórami lisami, nie lubić było czarnyma oczkami, nie lubić było czarnyma oczkami.
Я